Споживачі зможуть повернути неякісні ліки. В Очакові загорівся бензовоз. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Споживачі зможуть повертати до аптеки придбані ними неякісні ліки. Більше про зміни в законі дивіться в матеріалі Вікторія Андрушків. Інна Фірсова, заступниця начальника головного управління юстиції в Миколаївській області, говорить, закон дає можливість повертати до аптеки лише неякісні лікарські засоби. Тобто, якщо людина купила якісний лікарський препарат в аптеці і потім він вважає, що в нього, наприклад, вдома вже такий є, він не зможе прийти і повернути такий препарат в аптеку. Це стосується того, якщо людина придбала такий лікарський препарат і в людини виникли сумніви щодо якості такого товару, він повинен при поверненні такого препарату та отримати за нього кошти, наприклад, свої, да, чи змінити на якісний, зробити заміну, він повинен звернутися до Держлікслужби і отримати висновок щодо неякісного товару. І тільки при отриманні, при наличі в нього таких документів, як висновку про неякісний товар чи обмеження його використання і фіскального чеку, тільки в такому випадку можливо повернення. Якість лікарських засобів перевіряє Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Законодавством визначено два документи, які підтверджують факт того, що лікарський засіб неякісний. Це розпорядження Держлікслужби про заборону обігу на території України неякісних лікарських засобів і висновок щодо якості, виданий підпорядкованою лабораторією Держлікслужби або уповноваженою лабораторією. В першому випадку розпорядження про заборону обов'язково оприлюднюється на сайті Держлікслужби, де і їх можна знайти, зайшовши в розділ «Розпорядження Держлікслужби». Набираєте назву лікарського засобу українською мовою і висвітлюються всі розпорядження, які стосувалися заборони цього лікарського засобу. Якщо лікарського засобу немає серед перелічених на сайті у розпорядженні, але якість ліків викликає сумніви, Антоніна Ковальчук радить звертатися до її служби. Відповідно до законодавства і до погодження з Міністерством охорони здоров'я іде позапланова перевірка в тій аптеці, де було придбано неякісний лікарський засіб. Вилучається на аналіз аналогічний же зразок аналогічної серії і проводиться на ньому аналіз. І вже якщо лікарський засіб такий не відповідає вимогам нормативної документації, то відповідно до вимог законодавства сплачує за нього та аптека, в якій він був вилучений на аналіз. Висновок лабораторії після аналізу людина може отримати за 14 днів після звернення. З документом можна звернутися до аптеки і повернути неякісні ліки. Якщо лікарський засіб визнано якісним, то плата за аналіз надходить з державного бюджету. Провізор Надія Заборська розповідає, в якому випадку аптека поверне гроші за неякісний товар. По-перше, громадянин потрібен зберегти розрахунковий чек. По-друге, йому потрібно з цим чеком звернутися до територіального відділення Державної служби з лікарських засобів та контролю над наркотиками. Звертається туди, він повинен виконати вимоги закону про звернення, заповнити якусь заяву і там вже вирішити на місці це питання, як вони будуть діяти. Якщо є існуюча заборона, там йому, я розумію, що роздрукують, поставлять свою печатку і нам напишуть, щоб ми повернули цей лікарський засіб. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора о 22-й годині за екстреним номером 101 надійшла інформація про пожежу на вулиці Ольвійській у місті Очаків. Загорілася кабіна бензовозу. На місце прибули два відділення 22-ї державної пожежно-рятувальної частини, головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області та пожежна команда Очаківської військової частини. Протягом 20 хвилин рятувальники ліквідували пожежу на площі 15 квадратних метрів. Причина загоряння встановлюється. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, а я передаю слово Тетяні Макушевій.